Усім привіт! Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо смачну та корисну лазанью із кабачків без духовки. Цей рецепт ідеально підходить для літнього сезону, коли хочеться чогось легенького, але ситного. Ми будемо використовувати млинці із кабачків, філе курки і твердий сир. Для її приготування нам знадобиться один молодий кабачок, обрізаємо хвостики і натираємо на великій терці. Висипаємо у миску для замішування тіста. Додаємо 3 яйця, 1 неповну столову ложку солі, чорний мелений перець, інші приправи для приготування лазаньї не використовуємо. І додаємо пересіяне борошно 170 грам. Замішуємо тісто лопаткою, воно виходить досить густе, але саме таке, що викладати ложкою на пательню. Олії спочатку наливаємо скільки, щоб повністю покрити дно пательні. І викладаємо тісто завтовшки 1 см. Розрівнюємо лопаткою і обсмажуємо до золотистої скоринки з кожної сторони. За цим рецептом виходить 7 млинців, і тому лазаня буде досить висока, ситна і апетитна. Філе курки 400 грам нарізаємо на невеличкі шматочки. Солимо, перчимо і обсмажуємо до готовності. За бажанням можна приготувати фарш, але мені у лазані більш до вподоби шматочками. Допоки курка холоне, натираємо сир. У мене моцарела 150 грам. Усі інгредієнти для цієї лазаньї доведені до готовності. І тому її не потрібно запікати у духовці. Викладаємо на перший млинець м'ясо, робимо сіточку з майонезу і твердий сир. За бажанням додаємо помідор і зубчик свіжого чеснику. Самий верхній млинець просто притрушуємо сиром. І на завершення лазанью потрібно просто розігріти протягом 7 хвилин. Це можна зробити за допомогою мікрохвильовки, духовки і навіть за допомогою високої пательні під закритою кришкою. Друзі, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал «Улюблені домашні страви». Ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві рецепти. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!